Благословенний Бог наш завжди нині повсякчас і на віки вічні. Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Непереможні владарці на честь перемоги, ми врятовані від лиха, благодарні пісні виписуємо Тобі, раби Твої, Богородице. А Ти, що маєш силу нездоланну, від усяких нас бід охорони, щоби звати Тобі, радуйся, невісто, не невісная. Ангела від поручника було зіслано з неба привітати Богородицю. Та коли він побачив Твоє втілення, Господи, то глибоко вражений так промовив до неї своїм безтілесним голосом. Бачачи себе чистою, Пресвята Діва, рішуче відповіла Гавриїлові: дивних слів Твоїх душа моя неспроможна збагнути, бо про яке зачаття в дівственному лоні Ти можеш говорити, виголошуючи Алелуя. Незбагненну збагнути бажаючи, запитала Діва Божого посланця: скажи мені, як з непорочного лона дівичого може син родитися? А він зі страхом відповів їй так кажучи:
тоді непорочну діву, і вона зачала, а плодотворне своє лоно вчинила немов би родючою нивою для тих, що хочуть збирати плоди спасення, співаючи Алілуя. В лоні своєму поспішає діва до Єлисавети, а дитя тіє, як тільки почуло її привітання, зраділо і заворушилося, і тим наче піснями Богородицю привітало. Глибоких сумнівів охоплений, збентежився праведний Йосиф, і, знаючи тебе дівою, подумав, що ти непорочна була кимось зведена. Але пізнавши, що ти зачала від Духа Святого, промовив Алілуя. Почули пастирі, як ангели величають Христа, що в людському тілі прийшов на світ, і поспішили до нього, як до пастиря, а побачивши Бога, як те ягня непорочне, вигодоване в лоні Марії, привітали її словами. Провідну зірку побачивши, мудреці пішли за її світлом, немов за світильником, царя могутнього шукаючи, а знайшовши, приступили до недоступного і закликали з радости Алілуя. Халдейські побачили на руках діви того, хто руками своїми людей створив, і владику в ньому пізнавши, хоч і прийняв він вид людський, поспішили дарами його вшанувати, а благословенну між жінками привітали.
здійснивши пророцтво про тебе богоносними проповідниками, вернулися мудреці до Вавилону, і всім про тебе, Христе, проповідуючи, поминули вони шаленого Ірода нездатного співати Алілуя. Освітивши Єгипет світлом Твоєї правди, Ти розвіяв темряву облуди, бо ідоли його спасе впали, не встоявши перед силою Твоєю, а ті, що їх позбулися, привітали Богородицю. Маючи покинути цей свій облудний, Симеон прийняв тебе, як немовля, на руки свої, але пізнавши в тобі правдивого Бога і здивований твоєю невимовною премудрістю, він закликав Алілуя. Показав Творець, коли прийшов між нас свої створіння, бо зачався божественно в непорочному лоні і вийшов з нього, зберігаючи його таким, як було перед тим ненарушеним, щоби ми, подивляючись це чудо, співали Богоматері. Побачивши чудодивне народження, віддалімося від світу і думками перенесімося на небо. Бо ж на те Всевишній Бог з'явився на землі, як смиренний чоловік, щоби на небо піднести тих, що співають йому Алілуя. Був на землі, але й неба не покинув, був незбагненний Бог Слово, бо це незмінною місце перебування було, а божественним сходженням і народженням він Богом вибраної діви, що чула такі привітання.
ангельські сили здивувалися величності Твого втілення, Христе, бо неприступного Бога побачили, як приступного для всіх чоловіка, що з ними перебуває і чує від усіх. Алілуя. Бачимо, що промовці велемовні, наче рабинімі перед Тобою, Богородице, бо неспроможні пояснити, як то Ти дівою перебуваючи породити змогла. А ми, подивляючи це таїнство, з вірою взиваємо. Спасти бажаючи, прийшов Творець, як сам обіцяв, та був пастирем нашим, як Бог, що з любові до нас став чоловіком, щоби як чоловік прикликати чоловіка, а як Бог, щоби почути від нас. Алілуя. Охорона дівам, Богородице Діво, і для усіх, що до Тебе вдаються, дав за охорону Тебе пречиста неба і землі Творець, що в Твоєму лоні поселився, і всіх навчив взивати до Тебе. Пісня найкраща буде ніщо в порівнянні з багатством милосердя Твого. І хоч принесемо Тобі, Царю святий, стільки пісень, що зернин піску, то не зробимо нічого достойного супроти тих дарів, які дав Ти нам, що співаємо. Алілуя. Промінним світильником стала Пресвята Діва для тих, що перебувають у темряві, що запалила світло надприродне і провадить усіх до божественного пізнання, просвічуючи блиском людський розум. Тож вітаємо її за те привітами.
обдарувати ласкою бажаючи і простити людям давні гріхи, усіх довгів проститель сам прийшов до тих, що віддалилися від його ласки, і роздерши їх довгові зобов'язання, від усіх чує. Алілуя! Оспівуючи Твоє дитя, величаємо й Тебе, Богородице, як живу святиню, бо Господь, що держить усе в своїй руці, поселився в Твоєму лоні, освятив, прославив і навчив нас усіх співати Тобі. Радуйся, вишення Твої слова, радуйся, свята над святими, радуйся, кивоти святим позолочені, радуйся, скарби життя невичерпні, радуйся, вічі коштовні володарі поможні, радуйся, навколо чесних священиків богомільні, радуйся, непорушна держа церкви, радуйся, непобідна опора держави, радуйся, готові запевнені нашої перемоги, радуйся, бо через тебе вороги згинуть, радуйся, тіла мого оздоровлення, радуйся, душі моєї спасення, радуйся, невісто, О, всехвальна Мати, що породила понад всіх святих святіше Слово, прийми нинішнє моління наше і рятуй нас від усякої напасти, та охорони від мук вічних тих, що співають. Алілуя! Ангела від поручника було зіслано з неба привітати Богородицю. Та коли він побачив Твоє втілення, Господи, то глибоко вражений так промовив до неї своїм безтілесним голосом. радуйся, бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття щезне, радуйся, нам з упадку піднесення, радуйся, єдність світ зосушення, радуйся, висота людського розуму не досяжна, радуйся, лебедуйня людського розуму не проглядна, радуйся, бо ти стала престолом царя Господа, радуйся, бо ти носиш нову до всеносі, радуйся, зорі до світя проясниця сонця, радуйся, лона божественного втілення, радуйся, бо тобою створіння обновляється, радуйся, бо через тебе Творцеві поклоняємося, радуйся, невісто, Непереможні владарці на честь перемоги, ми врятовані від лиха благодарні пісні виписуємо Тобі, раби Твої, Богородице, а Ти, що маєш силу нездоланну, від усяких нас бід охорони, щоби звати Тобі радуйся, невісто, не невісная. Господеві помолімся. Прийми, о всеблагопомічна, пречиста, Госпоже, владичице, Богородителько, ці чесні дари, що Тобі єдині належать, від нас недостойних рабів Твоїх. Ти з усіх родів вибрана, Ти показалася вищою від усякого небесного і земного творіння, тому що через Тебе Господь сил був з нами, і через Тебе ми Сина Божого пізнали і сподобалися святого Його тіла і пречистої Його крові.
тому блаженна єси в родах родів, богоблаженна я, бувши від херувимів світліша, і серафимів чесніша, і нині всепіта, Пресвятая Богородице, не переставай молитися за нас, недостойних грабів Твоїх, щоби ми ізбавилися від усяких хитрощів лукавого і від усякого підступу, і щоби збереглися ми непошкодженими від усякого диявольського отруйного нападу. Але молитвами Твоїми аж до кінця збережи нас неушкодженими, щоби ми спасенні Твоїм заступництвом і поміччю воссилали славу, хвалу, подяку і поклін за все у Тройці єдиному Богові і Сотворителеві всього, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрі. Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і усіх святих, помилуй, спаси нас, як благий чоловіколюбець.